Україні відновили виробництво мінометів. Нацгвардійці у Хмельницькому долучилися до благодійного фестивалю «Воля Фест». Легковик зіткнувся з вантажівкою на Хмельниччині. Вітаємо, друзі, і продовжуємо тримати інформаційний фронт на Першому Подільському. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Інформація західних ЗМІ про втрати Збройних сил України у війні не відповідає дійсності. Цифри журналістів занадто перебільшені, про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Нагадаємо, що видання The New York Times з посиланням на американських посадовців писало, що втрати ЗСУ у війні близько 70 тисяч загиблими і 100-120 тисяч поранених. Наша армія не настільки велика, щоб говорити про втрати в 70 тисяч військових. Ті, хто називає такі цифри, очевидно, не володіють точною інформацією про ситуацію в нашій країні, заявив посадовець. ТОВ «Українська бронетехніка» повністю відновила виробництво мінометів різних калібрів та тільки цього року вже поставила силам оборони України понад 600 одиниць. Спочатку повномасштабного вторгнення частина наших виробничих потужностей на сході країни була захоплена ворогом. Тому підприємство знайшли спосіб відновити виробничі цикли, провести кваліфікаційні випробування та запустити на релокованих майданчиках виробництво мінометів калібрів 60, 82 та 120 мм, розповів генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Вони постійно на зв'язку з військовими, які експлуатують міномети їхнього виробництва. Хмельницький попрощався з військовим Володимиром Линюком. Український захисник проживав у Хмельницькому. Як тільки почалося російське вторгнення, вирішив йти захищати свою країну зі зброєю в руках. Це було в березні 22-го року. Володимир воював на найгарячіших напрямках фронту. Зокрема, на Херсонському, Бахмутському. Останній час він служив у Сумській області. Відомо, що захисник помер на Сумщині 26 серпня. Близькі кажуть, що наразі точно причина смерті невідома. Володимиру був 41 рік. Володимира Линюка поховали на Алеї померлих героїв. На автотрасі Стрий і Зварине сталася аварія. Про це повідомили у патрульній поліції Хмельниччини. Зазначається, що водій автомобіля «Шкода Фабія» не був уважним за кермом, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем «ГАЗ», що рухався попереду. Вкотре нагадуємо вам, що у жодному разі не нехтуйте власною безпекою і безпекою інших та неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, закликають патрульні. Благодійний спортивний фестиваль «Воля Фест» за підтримки громадської організації «Швидкий біг» та управління молоді та спорту Хмельницької міської ради днями проходив у обласному центрі. На захід загалом зібралося близько 400 учасників. Спортсмени, серед яких було і близько 30 військовослужбовців Нацгвардії, змагалися у бігу з перешкодами на дистанцію 5 або 10 кілометрів. Також крос-дуатлоні, кросфіті та скандинавській ходьбі. На своєму шляху учасники проповзали через канави з водою, переносили мішки з піском, долали ділянки з багнюкою. По закінченню змагань 24 призери в різних категоріях отримали подарунки від партнерів заходу, а зібрані кошти відправили на потреби захисників країни на передову. І не таким важливим є те, хто прибіг першим, як те, що усі ми разом з побратимами та містянами долучилися до цієї гарної справи, коментують учасники змагань. Майже 72% українських ветеранів побоюються, що держава забуде про них після війни. Такі дані соцопитування, згідно якого понад половина військових боїться, що не зможуть знайти роботу, а 49% – що не зможуть пристосуватися до мирного життя.
Більше третини поранених хлопців припускають, що їхні травми можуть стати причиною негативного ставлення до них оточуючих. Ну і наразі це усі головні новини, які ми встигаємо вам розповісти на дану годину. Більше важливого і цікавого у ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся і бережіть себе.